Перший період у нас – це 1895-1909 рік. Взагалі, по факту, 1893, тому що офіційна дата народження кіно, офіційний рік народження кіно – це 1895, коли відбувається перший кіносеанс братів Люм'єр. Але треба зауважити, що кінематограф винаходили не один раз, так? Кінематограф винаходили декілька разів, от саме у технічному сенсі. Не раз велися експерименти з оживлення фотографій, майже всіх випередив Томас Едісон, так, який винайшов кінетоскоп майже за 10 років до Люм'єрів. Але справа у тому, що кінетоскоп був розрахований на перегляд одним глядачем цих рухомих картинок. Так? Тобто це був апарат, яким можна було користуватися тільки поодинці. Ну і тому не був він дуже розповсюджений, як ви розумієте. А от харківський винахідник Йосип Тимченко винайшов такий прототип проектора у сучасному вигляді у 1893 році, тобто за 2 роки до Люм'єрів, представив цей винахід. І проблема в тому, що він все ж таки був лише інженером. Так? Він представив цей винахід, який фактично нікого не зацікавив. А яка його була мета? Отримати, яка була мета взагалі винаходів у той час? Отримати патент. Йосип Тимченко не отримав коштів на отримання патенту, патенту також не отримав, і про цей винахід дуже швидко забули. Але у 1895 році, 28 грудня, вже весь світ згадав про кінематограф, і вже за декілька днів, у 1896 році, кінематограф від Франції почав розповсюджуватися по всяких усюдах. І серед всяких усюд, звісно, була і Україна, тобто Російська імперія насправді, куди приїздять європейські кінопромисловці і показують таку технічну новинку українцям, ну і мешканцям тодішньої Російської імперії. Дуже цікаво, що приблизно у ці часи, чи то у 1896, чи то у 1897, молодий житомирський кореспондент на ім'я Михайло Коцюбинський знайомиться з кінематографом. І він, власне, цікавиться цим винаходом і згадує потім про нього, повертається до своїх перших кіносеансів у спогадах. І взагалі деякі вважають, що такий юний досвід знайомства Коцюбинського з кінематографом і став основою для кінематографічності, емоційної кінематографічності його творів. Але, звісно, не тільки європейськими кінопромисловцями це все рухається. Так, в Україну приходять 3 великі фірми. Це французька Патет. До речі, вона й досі існує. Якщо пам'ятаєте, часто їх такий логотип можна побачити у сучасних прем'єрах французьких фільмів. Вони досі діють, досі випускають свої фільми. Це російська компанія з німецьким капіталом, німецьким корінням Тіман і Рейнгард. Про них ще будемо згадувати. І російська, суто російська компанія Ханжонкова. От вони починають діяти на території України тільки завдяки оцим зарубіжним, так би мовити, вливанням, так і просувається така собі кіноіндустрія. Але поодинокі винахідники, поодинокі ентузіасти, звісно, з'являються набагато раніше, ніж приходять кіностудії, про які ми вже говоритимемо у наступному десятилітті. І треба тут згадати ім'я Альфреда Федецького. Так? Альфред Федецький – це харківський фотограф, фотограф європейського рівня, який починає фільмувати і знімає декілька сцен з життя тодішнього Харкова. Таким чином розвивається така собі українська кінопромисловість. Наприклад, одна з таких перших стрічок, перших збірок кінострічок, які торкаються теми України, вона називається «Мальовнича Росія», куди входило 3 стрічки на українську тематику. Це дуже оригінальна там назва була, так? В альманаху «Мальовнича Росія» була стрічка «Мальовничий Київ», «Мальовнича Одеса» і «Пожежа в Одесі». От такі 3 сюжети вивели на перший план. Перше десятиліття більшість кінематографом бавиться. Кінематограф насправді у Росії
Російській імперії як мистецтво приживається не дуже швидко. Тобто справжнім таким розвитком кінодумки стає така молода радянська пора. Тому що, і це ну, документальні спогади, у Російській імперії кінематограф сприймали якоюсь низькою забавкою і навіть порівнювали з катанням на собаках. Так, у похід до кіно з катанням на собаках. Отож, Україна як частина Російської імперії, вона також зазнає такого впливу, також зазнає таких відносин з кінематографом. І, звісно, кіно саме по собі на початку свого існування дуже багато чого запозичує в інших видів мистецтв. Очевидно, що якщо є режисери, є актори, то доводиться запозичувати з театру. І от театральність на українського екрану, вона насправді починається з дуже цікавого такого епізоду, коли трупа Садовського вирушає на гастролі до Санкт-Петербургу. І там має величезний, просто якийсь неймовірний успіх. Досі не дуже зрозуміло, що саме вражає, чи деяка екзотичність тематики такої національної, тому що Садовський – один же з корифеїв побутового театру. Так? Оця побутовість, вона справляє дуже велике враження. І саме тоді фільмують деякі вистави. Фільмують Наталку Полтавку, фільмують «Запорожець за Дунаєм», Богдана Хмельницького. І займаються цим здебільшого Дранков, Ханжонков. І потім це все стає комедійними стрічками, так? Насправді, розважальна частина кінематографу дуже сильно виходить на перший план у ті часи. Навіть робиться такі спроби оживити кінематограф, озвучити кінематограф, так? Таких собі синхронних дубляжів відбувається таке явище, коли на екрані ну, іде німе кіно, а у залі десь там його озвучують ті самі актори, які його зіграли, які зіграли свої ролі на екрані, б'ють посуд, там гримують меблями і якось тут ми завершимо 1909 рік, так, це, певне, найважливіші такі події, які відбувалися. Отже, Йосип Тимченко випереджує на 2 роки Люм'єрів, але про це, на жаль, мало хто пам'ятає. Альфред Федецький починає фільмувати «Харків». В альманаху «Мальовнича Росія» з'являються сюжети про Київ та Одесу. І, звісно, з'являються на екрані такі короткометражні новелки, перероблені у фільми з вистав Садовського. Наступний наш період – це 1910-1919 рік. Практика, про яку я говорив у минулому блоці, коли актори озвучують самі себе, озвучують те, що відбувається на екрані, де вони самі грають персонажів, яких озвучують прямо у залі, отримала назву кінодекламації. Кінодекламації, в принципі, був такий елемент розважальності, так? От коли кіно почало переходити на пошук ідентичної кіномови, коли почало шукати от якісь характерні лише йому особливості, ну, звісно, кінодекламація відійшла у минуле, але тоді, у 10-ті роки, в жанрі кінодекламації встигли попрацювати із кінодекламаціями, із комедійним жанром двоє важливих режисерів. Обидва ці режисери родом з театру. Один з них – Олексій Олексієнко, який грав у Марка Кропивницького, ім'я якого традиційно пов'язують зі становленням українського професійного театру. А другий, Дмитро Байда-Суховій, був у трупі Марії Заньковецької і працював з Миколою Садовським. І є видатним бандуристом. Обидва ці режисери працювали у 10-х роках у жанрі комедії і, власне, є піонерами українського кіномистецтва. Це такі сюжети, які обігрують національні мотиви, трошечки насміхаючись, іноді не трошечки насміхаючись з малоросіян, так? І за деякий час ця школа трансформується і, в принципі, дає свої плоди, але про це вже говоритимемо у наступні десятиліття. Отож, відбувається ще така подія, як розподілення акторської школи на дві течії. І одною з течій це є
такий напрям французького впливу. Цей саме французький вплив виражається у виключно зовнішній репрезентації, так, у виключно у зовнішній акторській манері. І є на противагу цього школа, яка керується ідеями Саксаганського. Він був носієм ідей Станіславського. Тобто через Саксаганського фактично така школа Станіславського прийшла до українського театру, українського кіно. І ця школа стає вже основою подальшого розвитку, подальшої психологічної школи, яка знадобиться набагато раніше, ніж могло здатися у цей не дуже серйозний період німого кіно. Тому що скоро вже у наступному десятилітті почнуться перші ластівки того, що можна вважати поетичним кінематографом. У 10-ті роки, на початку 10-х років, з'являється ряд кіностудій у Києві, Одесі і Львові. Це також важлива подія, тому що от в минулому блоці ми багато чули про Харків. Перше десятиліття багато кіновиробництва було сконцентровано саме в Харкові і Дніпропетровську. Тут же воно розповсюджується і ширше є. Фірма Тіман і Рейнгард відкриває на Серці свій київський філіал. І там вперше працює з кіно молодий скульптор Іван Кавалерідзе. Про Івана Кавалерідзе ми будемо ще не раз згадувати. Насправді, Кавалерідзе, ну, таким вступом до розмови про нього можна вважати епіграф, який, ну, не те, що епіграф, так, а напис на фотографії, яку подарував Параджанов Кавалерідзе, присвятив йому і підписав великомученику від мученика. От Кавалерідзе – це такий великомученик українського кіно, який, до речі, от 1912 році, коли він приходить до Тімана і Рейнгарта, в принципі, він ще не планує так сильно і кіно працювати, він хоче працювати зі скульптурою. Так? Ми, насправді, всі бачили, може, не всі знаємо, що це саме Іван Кавалерідзе, але ми всі знаємо його роботи. Наприклад, Ярослав Мудрий на «Золотих воротах» – це його робота. Композиція з княгинею Ольгою Андрієм Первозваним Кирилом та Мефодієм на Михайлівській площі. Це також його відновлена робота. І йому належить декілька монументальних пам'ятників революціонеру Артему, так, більш відомому зараз не по пам'ятниках, а по вулиці, певне. І пам'ятники Шевченка. Це взагалі була для Кавалерідзе така собі не те, що болюча, але дуже така, дуже рідна тема, яка його дуже турбувала. Тобто він хотів у скульптурі репрезентувати образ Шевченка як можна ширше, як можна частіше, але цього не сталося, власне, через заборони і через несхвалення його скульптурних ідей Кавалерідзе потім у наступне десятиліття і потрапив у кінематограф. Якщо згадувати про його композиції скульптурні Шевченка, які йому, власне, вдалися, бо у нього був дуже амбіційний задум, який так і ніколи не був здійснений, він дуже любив таких лежачих Шевченків, так, він любив, щоб Кобзар лежав. І от він хотів покласти Кобзаря в Каневі, так, на Дніпрових Круч, значить, де реве ревучий, от хотів там покласти його, але не знайшов підтримки. Лежачий кавалерідзевський Шевченко, ну такий напівлежачий, він є у Полтаві. Якщо ви були у Полтаві, перед краєзнавчим музеєм, от він там якраз знаходиться, це, напевне, один з найяскравіших прикладів такого кавалерідзівського Шевченка. Ну і у цьому блоці ми маємо поговорити про Віру Холодну. Насправді, їй приділяти уваги багато буде не надто правильно, тому що, так, Віра Холодна, от якраз я про Полтаву згадав, вона родом із Полтави, вона українка, але життя її пов'язано з Росією. Після смерті, здається, чи то її бабці, чи діда, переїхала їх родина до Росії. І там, власне, Віра Холодна її здобула найбільшу свою славу, як така кінодіва, так, того періоду, справжня зірка німого кінематографу. Ім'я Віри Холодної пов'язують не тільки з режисером Євгеном Бауером, а також з Петром Чардиніном та Володимиром Гардіним, які потім стали членами Вувку, і імена яких куди яскравіше, куди гучніше прозвучали в історії кінематографу у 20-ті роки. Віра Холодна встигла дуже багато зіграти. На її рахунку там десь з фільмів зо 50, і її життя дуже так трагічно і дуже іронічно
обірвалося, тому що вона у 1918 році повертається до України, вона починає працювати в Одесі, і, власне, в Одесі вона хворіє та помирає. Тобто, отак от, не знаю, в Україні народилася, в Україні і померла. Там і обірвалася її творча доля. Тут я ще маю згадати про перший український повнометражний фільм. Це фільм Данила Сахненка. Він називається «Запорізька Січ». Я трошки там перескочив у часі, так, тому що Віра Холодна вже наприкінці цього періоду вмирає. Перший український фільм виходить раніше. Перший український фільм виходить у 1911 році. І «Запорізька Січ» це такий дуже цікавий експеримент. По-перше, треба сказати, що він, на жаль, фактично не зберігся. І там перед тим, як його знімати, і перед тим, як його робити, Данило Сахненко, який потім став з одним з членів і ідеологів ВУВКу, про який я буду говорити у наступному розділі, майже повністю так про нього, він проводив бесіди і зустрічався з живими нащадками запорізьких козаків. Тобто ці зйомки, вони мали бути не просто зйомками художнього фільму, вони мали якусь побутово-документальну основу під собою так мати і нести. Але, на жаль, більшість його творчості того періоду не зберіглася. Тож найбільшим здобутком з того, що можемо побачити, це є його діяльність у ВУВКу, про який якраз і поговоримо у наступне десятиліття.